любов до природи, можна сказати, ту атмосферу, яку вони дали, я навіть до цього і гадки не мала, що можна так любити природу. Юлія Плєшакова розповідає, як у студентські часи вперше познайомилася з лісовим господарством. У групі з 30 студентів було всього 5 дівчат, і серед них наша героїня. Хоча зізнається, спробувати себе у професії лісівника порадили батьки. Вона їх послухалася і за 10 років жодного разу про вибір не пожалкувала. Це було 20 серпня. Мене зустрів дуже дружелюбний колектив. Так, він нараховував 13 людей. Вони довели до мене те, що дійсно це неймовірна галузь, що там дуже багато різноманітного і цікавого, що просто життя без цього уявити вже було неможливо. Майстер лісу на цій посаді Юлія пропрацювала більше 7 років. Її обов'язком була охорона лісів, щоденні патрулювання, під час яких обстежувала до 200 гектарів. Щоосені та весни поповнювала ліси новими саджанцями. До речі, їх Юлія називає дітьми. А ще, що, напевне, було найважче – запобігти знищенню дерев людьми. Вони виїжджали компаніями, розпалювали багаття. Ми приїжджали, на нас всі дуже негативно дивились, до нас негативно відносились. Ну як це так, взяти і вигнати людей, які виїхали на природу, на чисте повітря, на відпочинок. Дуже було багато за мою працю скандалів і неприємних в свій бік слів, але воно варто того, воно варте кожен метр лісу, який ми вберегли від наслідків людських наслідків негативних, він вартий цього. Юлія з міста Рубіжнищі на Луганщині. З 14-го року там ліси горіли через снаряди російської армії, розповідає лісівниця. Перші декілька місяців моєї праці були дуже небезпечними, у нас були різні випадки. У нас згоріло дуже багато лісу на той час від агресії з боку Росії. Були такі моменти, коли виїжджати приходилось щодня, а то й по декілька разів. І виїжджати доводилось не тільки в робочий час, а й в нічний час. Незважаючи на те, що там могли не пропускати, не випускати, все одно домовлялись і робили все можливе, ризикували життям, аби спасти ліс, врятувати ліс від пожеж. Юлія наважилася виїхати з рідної Луганщини лише на початку Великої війни. Сьогодні лісівниця продовжує берегти і охороняти ліс вже Дніпропетровщини. Коли заходиш в ліси Луганщини, ти йдеш і йдеш, він безкрайній цей ліс. Коли ти заходиш в ліси Дніпропетровщини, він обмежений. Ну, от, єдине, чим мені відрізняється, це обмеження. Мені хочеться більше, щоб зайшов в ліс і він був безкрайній. Міняти професію не хоче, говорить, ліс із нею назавжди. Нещодавно навіть зробила татуювання. В цьому році ну, означає для мене це моє життя, тобто спосіб самовиразитись якось так, щоб люди розуміли, що кожна рослина, вона частина мене безпосередньо. З Дніпра Олена Мадалюк, Ігор Лисковець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.